Удар Крупини під поперечку, і Крупина забиває. Чудовий удар Крупини. Розіграли м'яч Юзовка, Кушнір з м'ячем, віддає пас на Чавлігашвілі. Чавлігашвілі проходить Селюка, перед ним Довгань. Проходить Довгань, Чавлігашвілі, чудово зараз проходить. Там Рудого навіть проходить, пробиває і забиває Чавлігашвілі. Чудовий пас. Розіграли м'яч Юзовка, Кушнір з м'ячем, віддає пас на Чавлігашвілі. Чавлігашвілі проходить Селюка, перед ним Довгань. Проходить Довгань, Чавлігашвілі, чудово зараз проходить. Там Рудого навіть проходить, пробиває і забиває Чавлігашвілі. Чудовий пролишив поле від команди Криля Донбасу. Швець вибиває там удар під поперечкою. Удар під пролишив поле від команди Криля Донбасу. Швець.